рік роботи на посаді на такому одному з найважливіших і найскладніших напрямків вже минув. З чим ви прийшли на цю посаду, з якими завданнями рік тому, і що ви вважаєте, вам вдалося зробити за цей період? Коли ми обговорювали ті напрямки і реформи, які ми будемо впроваджувати в рамках міністерства із прем'єр-міністром, з президентом, тобто коли ми озвучували і проговорювали ті завдання, які вони переді мною ставлять, то це були, по суті, чотири основні пріоритети. Перший пріоритет – це цифровізація, тобто спрощення сервісів для людей. Другий пріоритет – це покращення якості реабілітації, в тому числі для людей з інвалідністю. Третій пріоритет – це пенсійна реформа. І четвертий пріоритет – це політика захисту прав дітей. Кожен із них є, по суті, самостійним, дуже складним і таким неоднозначним, я би сказала, процесом. В якихось речах нам вдалося просунутися краще, якісь речі ще, по суті, на етапі побудови стратегічних змін. Чому? Тому що моя задача, коли я зайшла в це міністерство, була не підправити кожну з цих сфер. Тобто не зробити якийсь косметичний ремонт тих огріхів чи тих нормативних документів, які були, а по суті перебудувати, системно перебудувати кожен з напрямів таким чином, щоб він щонайменше відповідав базовим речам. Перше – прозорості, ефективності, оптимізації ресурсу, зменшення можливих корупційних ризиків і ефективному застосуванню для людей. Щоб кожна людина, яка отримує той чи інший ресурс як соціальну підтримку, розуміла, що це не довічне утримання, що це не якась річ, яка незрозуміло чому надається, а що це допомога, яка має забезпечити економічну самостійність людини і виведення її з складних життєвих обставин. В результаті філософією нашого наступного року і тою філософією, яку ми презентували на рекавері в Лондоні, це формуємо спроможність, а не залежність. Одна з найуспішніших складових, над якою зараз працюєте ви, пришвидшення її реформи викликано такими сумними, звичайно, обставинами. Що зроблено в цьому напрямку і що люди отримали з діджиталізацією соціальної сфери за останній рік? Так, діджиталізація соціальної сфери – це, по-перше, новий напрямок, який сприймався спочатку з певною пересторогою від багатьох її користувачів, тому що ми в цьому напрямку доволі багато речей переформатували, оптимізували. Найперше, ми почали дивитися, а що, які неефективні процеси, чи громісткі, чи такі, які забирають багато людського ресурсу процеси, ми можемо забрати на цифровізацію і, скажімо, для роботи машин та алгоритмів. І подивилися, що виплати всіх наших допомог є доволі типовими, такими, які не потребують вкладення індивідуального людського ресурсу, але за шаблоном може їх абсолютно виконувати машина. Тому ми перейшли з того, що почали централізовувати на базі пенсійного фонду найбільш вагомі для людей виплати. Першою була субсидія. Коли ми змінили нарахування цієї субсидії, дуже багато, особливо управлінців захисту людей, дещо стурбувалися, бо боялися, що все завалиться, але воно виявилось успішним. Друга причина цифровізації, чому ми централізували виплати, була реально зумовлена війною і тим, що в нас величезна кількість громад опинились в окупації, а багато де в зоні бойових дій, і оці управління більше не могли здійснювати свої повноваження. Також це інформація про людей, які щось отримують, пенсії, допомоги, застраховані і таке інше. Вся ця інформація дозволяє робити різного роду обміни, прогнозування, розуміти, скільки коштів нам потрібно. Тож сьогодні соціальна сфера є, по суті, найбільш масштабним проєктом цифровізації, тому що охоплює собою більше 40 різних реєстрів, 15 підсистем. Це стосується різних категорій людей, людей з інвалідністю, і дітей, і малозабезпечених, і застрахованих, і пенсіонерів. Дуже велика кількість суб'єктів, щодо яких є різного роду цифрові інструменти. Соціальні послуги системно в нашій державі не існують.
В основному всі орієнтуються на виплати. І коли ми просто поставимо запитання, чим займається соціальна політика, управління соціального захисту, Міністерство соціальної політики, 2/3 людей будуть говорити виплати пенсії, допомоги, субсидії. Це буде на слуху. Але у всьому світі для соціальної сфери важливою є саме послуга. Тому що коли родина страждає від домашнього насильства, внаслідок, наприклад, алкоголізму. Ну, то давай, ну, якщо ми їм дамо ще послугу, чи вирішимо ми цю проблему? Ні. Якщо, наприклад, дитина не має догляду в родині, тому що батьки не мають батьківського потенціалу, чи вийшли там з інтернатної системи, чи, можливо, їх не навчали, як доглядати дітей. Вона просто не розуміє, мама, що дитину треба годувати, перебирати. Є такі, які не усвідомлюють цієї своєї важливої відповідальності. То самі виплати їм теж не допоможуть. Їх потрібно навчити, супроводити, підказати, систематизувати їхні знання, поновити цей їхній батьківський потенціал. Якщо людина має психологічний стрес, а сьогодні ми його всі відчуваємо, ну то виплата нам теж ніяким чином не допоможе. Нам потрібно допомогти і підказати, як ми можемо самостійно з цим впоратись. Нам потрібно створити певну спільноту, де ми можемо поділитися своїми болями і колективно вирішувати свою проблему. Нам потрібна, можливо, навіть індивідуальна послуга психосоціальної підтримки для того, щоб ми вирішили ті чи інші свої потреби і проблеми. І от відчуття необхідності тої послуги в час війни якраз дуже сильно загострилося. Особливо побачили це ті люди, які виїхали за кордон і помітили, як там гарно працює послуга, як вчасно, швидко людину підхоплюють, як швидко їй проводять оцінку потреб, як швидко її супроводжують в базових простих речах, роз'яснення якихось норм законодавства, пояснення, які ти маєш права і куди ти можеш звернутися, надання якихось інших додаткових підтримок. Це стало затребуваним. У нас брак соціальних працівників. Нам треба 7 тисяч соціальних працівників ще додатково, щоб покрити потребу у всіх соціальних послугах. Тож тут ми будемо швидше говорити про розвиток ринку і, можливо, про вдосконалення компетентностей існуючих соціальних працівників, над чим ми також зараз працюємо, розробляючи цифрові сервіси і онлайн-інструменти для навчання, зокрема, Академія соціальної освіти, яка у нас є на нашому сайті. До речі, про збільшення зарплати соціальним працівникам десь, ну, трохи менше року назад ви казали, що є якісь напрацювання і планувалося. Вдалося вирішити це зі збільшенням зарплати? Для громадського сектору так, тому що це ринок, і коли вони надають свою послугу і там здійснюється закупівля, а сьогодні міжнародні партнери якраз у нас і закуповують переважно більшість послуг для наших громадян, то там стартує від 20 тисяч вища заробітна плата. А от для комунальних установ, які фінансуються з єдиною тарифною сіткою із комунальних бюджетів, немає правових підстав. Тож ми розробили рекомендації, де розіслали для кожної громади, щоб вони перетворювали, за прикладом закладів охорони здоров'я, свої установи соціальні в комунальні підприємства. І почали на ринкових засадах надавати ці послуги. І зараз ми будемо додатково, скажімо, стимулювати їх це робити спільно з міжнародними донорами, закуповуючи послуги. І це буде такий процес, який просто також дозволить всім перетворюватися і вдосконалюватися. Україна опинилася в дуже, знову ж таки, отримала новий виклик, який пов'язаний із захистом прав дітей, тому що у нас діти як всередині нашої держави, які потребують захисту, так і велика кількість їх за кордоном, як з батьками, так і з супроводжуючими, так і з інституціями. І щодо кожного з цих аспектів потрібно шукати, знову ж таки, нове рішення, як ми можемо підтримати наших дітей, як ми можемо вдосконалити норми щодо їх правового захисту. Що ми робимо для наших родин в Україні? Ну, насамперед, розуміємо, що дитині найкраще перебувати в родині. Тому наша візія і наша політика – це підтримка, адресна підтримка родин максимальна, для того, щоб дітей не вилучали з тих чи інших причин в різні інституції чи навіть до прийомних родин. Найкраще все ж таки дитині з рідними батьками. І тут дуже важлива там послуга супроводу батьків, які є в кризі, підтримка їх, навчання, додаткові виплати, наприклад, для малозабезпечених, легший спосіб їх отримання. Наприклад, першим таким цифровим інструментом в цій сфері було є оздоровлення, і воно добре спрацювало.
коли ми дозволили батькам, які є малозабезпечені та багатодітні, а також в яких виховується дитина з інвалідністю, зараз ми розширюємо на весь регіон. Ми спочатку з бойових зон бойових дій почали, а тепер внесли зміни як проєкт для всієї категорії. Даємо їм цільові гроші, самі їх через наші реєстри проактивно шукаємо. І вони мають можливість обрати місце для оздоровлення своєї дитини зручно там, де хочуть, коли хочуть, всіх дітей разом своїх повезти, чи за віком, наприклад, в різні табори, чи разом поїхати. Повна свобода вибору за якістю, за критеріями, за вподобаннями. І це стимулює також розвиток ринку і підвищує якість надання такої послуги. Тож спрощуємо і розширюємо сімейні форми виховання. По-перше, цифровізуємо процес усиновлення, щоб була єдина черга, щоб батькам цим було зручно, кандидатам в усиновлення, щоб вони точно усвідомлено розуміли, як вони, кого вони хочуть усиновити, як вони хочуть усиновити, що дитина не іграшка, і це теж дуже важливо. Це неправильно прийти, як в магазин, і там обирати білу волосу з голубими очима. За кордоном, наприклад, роблять профайл батьків, дуже детальний, психологічний. Роблять профайл дітей, що підлягають усиновленню, і за допомогою програм поєднують. Бо якщо це буде родина, наприклад, більш поважного віку, більш таких спокійних манер, а вони отримають дитину, яка буде енергетична, активна чи гіперактивна, їм буде важко поєднатися. Це будуть дуже різні характери. І є великий ризик відторгнення і потім там розусиновлення. Ми не повинні до цього допускати. Тому ми зараз змінюємо філософію і усиновлення, і підбору прийомних родин. Не тільки, щоб інтереси усиновлювачів чи прийомних батьків враховувалися, їхні побажання, але щоб все це відповідало найкращим інтересам дитини. А взагалі вам як співпрацюється з різними міністерствами в таких от питаннях, коли треба залучити команди з 3, 4, 5? Я дуже люблю горизонтальну взаємодію, чесно кажучи, тому я не бачу ніякої проблеми. Коли ти доступно, зрозуміло пояснюєш, що потрібно, яка з цього вигода, то співпраця є. Ми добре співпрацюємо з МОЗом, ми добре співпрацюємо з НСЗУ, ми гарно почали роботу з Міноборони, у нас налагоджується співпраця з МОНом, бо там інклюзивна освіта, і це теж парафія спільної нашої діяльності, з Мінфіном, з усіма. Я не бачу проблем взаємодії. Головне – бажати їх створювати. Добре. Давайте ще трошки про протезування, тому що це тема знов-таки на вістрі всього стоїть сьогодні у нас. Травмах мінно-вибухові чи не найбільші, напевно, так? Так. Що з цим відбувається? Ви кажете, що можуть зайти будь-які бізнеси в лікарню і запропонувати свої послуги, а взагалі-то їх у нас багато, їх вистачає? Сьогодні у нас було на ринку, є і було, 40 безпосередніх компаній, які займаються виключно протезуванням-ортезуванням, а більше 100 – які забезпечують інші допоміжні засоби, такі як крісла колісні, палиці, милиці. І от коли ми говоримо про серійне виробництво, то з цим простіше, тому що ми його можемо в достатній кількості імпортувати для себе, закриваючи потребу. То от протезування так не працює, бо це процес, який потрібно робити в Україні. І я, власне, наголошую, що це дуже важливо, бо це постійна взаємодія протезиста і людини. Не можна взяти протез, як в магазині хліб, піти і забути про цей магазин. Ти поправляєшся, худнеш, тобі цей культоприймач постійно потрібно підлаштовувати, підтирати, підкручувати, обслуговувати. І тому багато людей, що зараз протезуються за кордоном, вони трохи розгублені, бо не знають, що з цим далі робити. Але ми вирішили це питання нормативними змінами. Можна зареєструватися в Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю, зареєструвати цей протез, і ми виділяємо державні гроші на його обслуговування. Треба обрати компанію і команду, з якої би людина хотіла працювати. На що може розраховувати учасник бойових дій в плані протезування? Все безкоштовно? Все безкоштовно, більше того, дорожче, більше компенсуємо коштів, аніж цивільним людям втричі. Наприклад, станом на сьогодні максимальна комплектація вартості протезу – це 2 мільйони гривень. Повірте, це покриває досить хороші забаганки і функціональні можливості для будь-якого протезу і верхніх, і нижніх кінцівок. Тобто він може обрати на свій розсуд? На свій розсуд. Є 40 компаній, у нас вони є в Держлікслужбі, у нас вони є на сайті, у нас вони є на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, про них знають в управліннях соцзахисту.
вони є також в ЦНАПах, куди би людина не звернулася, просто обирає собі того фахівця, з яким хоче працювати. Добре, дякую. Ще одне питання складне. Те, з чим ви прийшли на початку своєї роботи в міністерство, це пенсійна реформа. Назріло давно питання, 20 років, до речі, ось днями виповнилось, як чинна наша система запрацювала, але все рівно потребує подальшого вдосконалення і реформування. У квітні зареєстрований законопроект за впровадження накопичувальної системи. Так. І що? Він зареєстрований. І ми працюємо, так. Насправді, поясню, не просто. Пенсійна реформа ні в одній країні не є легким рішенням. І тут ми підходимо комплексно. Ми розклали ситуацію, бо ми можемо як Міністерство соціальної політики написати будь-який відсоток і вказати там, наприклад, мінімальної пенсії хоч $1000. Але питання, чи спроможна наша економіка це виплатити. У всіх країнах рівень покриття пенсії, відповідно до тої зарплати, яку людина отримувала, вимірюється відсотково. І от це такий стандарт, якщо ти пропрацював 30-35 років, 40% від твого заробітку ти маєш як пенсію отримувати. Ми зараз пропрацьовуємо навіть більший відсоток, тому що ми говоримо, що 40% це має бути тільки солідарна частина, але це складні обрахунки, тому що у нас 11 мільйонів пенсіонерів вже сьогодні і приблизно 13 мільйонів людей, які сплачують внески. Тож для будь-якого пенсіонера, щоб він отримував пенсію там 6, 7 чи 10 тисяч гривень, його візаві працюючий має сплатити трохи більше, ніж тих 10 тисяч гривень ЄСВ. Бо з цього ще відщіпаються на страхування від нещасних випадків на виробництві, на лікарняні і на безробіття. Ну, ми розуміємо, що мало хто сплачує такі великі відсотки єдиного соціального внеску, тож це той ресурс, який треба шукати. І ми зараз над цим працюємо, а друге – над справедливістю. Сьогодні формула, яка розраховує пенсії, кінцевий обрахунок, дуже занижує цю реальну вартість заробітку, до якого ми наближаємо нашу пенсію. І так виглядає, що коли ти занижуєш індексацію системно, коли ти занижуєш розрахунок системно, то людина в 2000 році, яка, наприклад, отримувала пенсію в 300 гривень, і тоді це була гарна сума в еквіваленті до середньої зарплати, сьогодні отримує мізер, бо вона проіндексована умовно в 1500. Ну, відстає індексація постійно. І це несправедливо, бо переважна більшість цих пенсіонерів, особливо ті, які вже давно вийшли на пенсії, провалюються в таку систему дотяжок. Коли розрахунок їхніх пенсій менше, ніж мінімальна гарантія, ніж прожитковий мінімум, а це сьогодні там 200 тисяч гривень, і їм просто всім дають однакову дотяжку. І тоді втрачається мотивація. Скільки ти не працював, скільки ти ЄСВ не платив, які ти внески не робив, ти отримуєш абсолютно однакову пенсію з тим, який не працював, менше років працював, менше сплачував. Це несправедливо. І сьогодні вперше в цьому році, коли ми індексували пенсії, ми проіндексували цю найменшу виплату, щоб кожен отримав якесь співвідносне збільшення своєї пенсії. Такого раніше ніколи не було. І насправді, але обмежили верхню виплату, щоб збалансувати, щоб не рвати бюджет. І це було дуже позитивно оцінено, тому що люди зрозуміли, що ну, ми частково хоча б, але відновили справедливість. Зараз ми працюємо над тим, щоб кожна людина мала чіткий алгоритм того, як нараховується її пенсія, з огляду на її стаж і на її внесок, і щоб це була така сума чи такий алгоритм, який буде завжди прив'язаний до якихось базових величин, і ніхто не дозволить його знецінити і знов урівняти от таку пласку систему. Це ми працюємо з солідарною. Накопичувальна має свої особливості. По-перше, нам треба не збільшити навантаження ні на працівника, ні на роботодавця, тому що ми сьогодні маємо складну економічну ситуацію. Разом з тим ми розуміємо, що нові люди, а народжуваність менша, людей виїжджає і таке інше. Якщо не почнуть собі накопичувати, то в подальшому вони не зможуть отримувати гідну пенсію, не буде кому перекривати. В нас на одного працюючого буде 2-3 утриманці, це велике навантаження. Тож треба вже перебирати на себе частину цього тягаря, накопичувати собі пенсію. Тому її потрібно запровадити. Але й дуже важливо зберегти, загарантувати, спростити процеси адміністрування. Бо зробимо складний процес адміністрування. Сума, яку ти вносиш, з'їсться на це обслуговування. Ну, так.
А це так не можна, бо це треба максимально вкладати. Розробити гарні механізми інвестування, щоб ці гроші заробляли на себе і щоб вони не були втрачені, як це було в багатьох країнах. Тож це процес, який ми також дуже скрупульозно прораховуємо, але я впевнена, що вже до кінця року вийдемо з якимсь хорошим результатом. Ну, мало знайдеш пенсіонера, який би відповів, що він задоволений. Сьогодні мало хто задоволений своєю пенсією, крім тих, хто отримує спеціальні пенсії. І розрив цей теж не дуже правильний, тому що людина, яка працювала 30 років на залізниці, чи в лікарні, чи вчителем, вона така ж важлива для суспільства, як, наприклад, суддя чи прокурор. Так. Ну, ми продовжимо тему з вами коштів, бо це питання також цікавить багатьох. Соціальні видатки другі в країні після воєнних видатків. Зросли, збільшилися чи зменшилися вони за цей воєнний рік? Збільшилися, звісно, небагато, але збільшилися. Ми зафіксували насправді, наш бюджет минулого року був близько 700 мільярдів, зараз сукупно там 800 мільярдів. Очевидно, в загальній кількості вони зросли не так, як би ми хотіли. Очевидно, нам треба розраховувати ризик бідності, інфляцію, те, що велика кількість людей провалюється в бідність, і те, що нам потрібно збільшувати ресурс для підтримки людини в бідності. Тож, при обрахунку наших бюджетних пропозицій на наступний рік ми будемо враховувати декілька речей. Перше – збільшення кількості людей з інвалідністю і, відповідно, більша потреба для їх реабілітації і забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Друге – збільшення кількості коштів, що покриватимуть бідність людини, щоб ми витягували їх з цього і дозволяли їм почувати себе гідно і забезпечувати базові потреби. І третє, що дуже важливо, це розвиток послуг, те, про що я говорила, бо послуга якраз і здатна цю людину супроводити і вивести. Без послуги ми дамо гроші, але людина залишиться в тій точці, в якій є. І тому з огляду на ці три складові ми будемо планувати наше бюджетування. В тому числі і звертатися до наших донорів за додатковою фінансовою підтримкою. Адже всі знають, що соціальний бюджет, взагалі весь гуманітарний бюджет сьогодні покривається коштом донорів. Вони доволі прискіпливі, вони дивляться на всі наші KPI, всі транші у нас прив'язуються до певних речей, які ми робимо, в тому числі реформ, в тому числі там спрощення чогось, якогось адміністрування, яке ми робимо, чи, наприклад, цифровізація субсидій, як гарантування таких коштів. Тож ми дуже чітко прив'язані в цій системі до певних критеріїв і показників, але ми їх виконуємо, ми маємо гарний діалог з донорами. Сьогодні в нас є така ініціатива «Перехід», де всі донори, які в нам сплачують кошти на соціальні потреби, а також ООНівські організації, об'єдналися в єдину структуру разом з Міністерством соціальної політики. Ми залучили також і представників інших профільних міністерств і спільно спрямовуємо міжнародні кошти навіть в громадах в ті напрями, які є важливими для побудови цілісної політики, і щоб потім їх держава могла підхопити. Щоб так не вийшло, що ми, наприклад, щось набудуємо, а потім воно було порожнє і нікому не потрібне. Дуже чіткий розклад того, на що ми ці кошти витрачаємо, потрібне дуже чітке пояснення цифр і відсоток ефективності. І це ще один виклик, але разом з тим і можливість, тому що він змушує нас системно підходити до багатьох речей, він змушує нас 100 раз переглянути наші видатки, їх серйозно пріоритизувати, щось оптимізувати, і це загалом нас покращує. Давайте поговоримо про бюджет наступного року. На що очікувати українцям? Чи будуть збережені розміри призначених виплат? Розміри призначених виплат точно будуть збережені, їх ніхто не буде зменшувати. Я думаю, що ми будемо намагатися збільшити допомоги по бідності, але відсоток цього збільшення, звісно, залежить від перемовин з нашими міжнародними партнерами. Що буде з пенсіями? Вони будуть системно виплачуватись, так, як і зараз. Хочу вам сказати, що якраз пенсії і наповнення пенсійного фонду залежать, як би це дивно не звучало, від наших військових. Вони тримають наших пенсіонерів. Тому що така велика кількість людей, які отримують достойні заробітні плати, із них сплачують єдиний соціальний внесок, дозволили нам наповнювати бюджет пенсійного фонду, навіть провести індексацію. Ми ж розуміємо, що війна буде ще в таких обсягах тривати щорік, тож приблизно розраховуємо на такі ж наповнення пенсійного фонду, як і в минулому році, і відповідно на збереження тих же призначень. Десь Бог, якщо знайдемо додатковий ресурс, то зробимо те збільшення, про яке ми говорили.
Індексація в березні планується, розглядається. Ну, попередньо це вимога визначена законом. Нам на час військового стану дозволено її не проводити. Цей рік ми зробили, тому що розуміли, що це важливо, бо в багатьох людей є маленькі мізерні пенсії. Я думаю, що наступного року ми будемо намагатись витримувати такий же процес. Але ж важко сказати, що буде нас чекати на початку весни з врахуванням того, що зима буде складною, нам будуть розбивати інфраструктуру нашу і всіляко протидіяти. Тому ми плануємо, а життя покаже. Субсидії? Обов'язково так само. Це наша пріоритетна допомога. Зараз ми її повністю цифровізуємо. З грудня це вже буде ще більш цифровізована допомога, яка взагалі буде відбуватись в дії в один клік. Тому що відбулось зростання енергоресурсів, і нам треба, ми розуміємо, що збільшиться кількість людей, що потребуватимуть такої послуги, і ми готуємось до того, щоб цю послугу максимально зручно для людей надати. Розмір мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму планується переглядати? Отримаємо за результатами досліджень вже пізніше. Мінімальна зарплата – це питання Мінекономіки, прожитковий мінімум буде від цього відштовхуватися за результатами досліджень споживчого кошика та інфляції. Дякую.